Вітаю в ефірі Поділля Центр. Випуск новин у студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Дві команди кінологів з Хмельницької області змагаються за першість у Тернополі. Єдиний на Хмельниччині пам'ятний знак гривні відкрили сьогодні у Летичеві. 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» відбудеться у Хмельницькому. 7 команд беруть участь у змаганнях кінологів, що відбуваються у Тернополі. Серед учасників – дві команди з Хмельниччини. Триватиме багатоборство кінологів на першість Західного оперативного територіального об'єднання Нацгвардії України 3 дні. Серед учасників також дві команди зі Львова, по одній з Івано-Франківська, Вінниці та Луцька. Подробиці далі у сюжеті. Учасники шикуються. Головний суддя Дмитро Мазурик розповідає правила змагань. Після того, як закінчить учасник перший, 2 хвилини на вихід другий. Зрозуміли? Ставте мене. Старший кінолог Дмитро Ковалишин з Хмельницького розпочинає змагання з собакою Шерифом першим. Старший кінолог кінологічного зводу з військової частини 353 на багатоборство кінологів прибув. Учасник змагань Дмитро Ковалишин із собакою Шерифом, якому 4 роки, підходить до квадрату майданчика, де підопічний виконує вправи на знання 8 команд на слух і жести. Після виконання вправ із 100 можливих балів набрав 75. Стоять, сидіть, голос, голос, ко мені. Вправи загального курсу. Навики загального курсу були спочатку, від команди лежати, стояти, сидіти, голос, до мене, рядом місце. Так само, і команда, це м'ячик, це апортіровий, апорт називається. Так само все це повторювалося жестом. Виконує вправи 4-річний собака Річард. Команда йому подає старший кінолог зі Львова Назар Гурський. Начальник кінологічної служби Сергій Кендич тренує Річарда з 2014 року. Собака проходив службу в зоні проведення операції об'єднаних сил, де на блокпостах виявляв вибухонебезпечні предмети, за що нагороджений медаллю за доблесну службу 3-го ступеня. На одному із блокпостів службова собака була чи вилучила в автомобілі 2 гранати, вилучила купу набоїв до різної виду озброєння, з чим була заохочена за віддану службу 3-го ступеня. Медаль дається в тих випадках, коли службова собака робить показники під час антитерористичних операцій там в зоні проведення ООС. Зараз ми показали свої можливості по навикам загального дресирування. Оцінює учасників головний суддя Дмитро Мазурик. Ми проводимо змагання на першість Західного територіального управління Національної гвардії України, на першість кінологів. Відбираємо команду кращих і плануємо залучатися на змагання, які плануються в вересні місяці Національної гвардії. Змагання триватимуть 3 дні. У Переяславі-Хмельницькому попрощались із дитиною, яка загинула через постріл в голову. Кирилові було 5 років. У дворі будинку, де мешкав хлопчик, відправили панахиду. Потім жалобна процесія рушила на місцевий цвинтар. На похороні рідні дитини, сусіди, друзі сім'ї та представники поліції. Ми постійно були поряд, організовували спільно з керівництвом Національної поліції безпосередньо доставку лікаря, нейрохірурга з Києва. Тобто ми вже як частина цієї сім'ї. Це наша спільна біда, яка безпосередньо стосується працівників поліції. Це та честь, та гідність, яка була заплямлена діями саме співробітників поліції. Нагадаю, вчора під стінами головного управління Нацполіції в Хмельницькій області відбулася акція «Безкарність вбиває». Майже 40 осіб долучились до заходу. Активісти вимагали покарати поліцейських, котрих підозрюють у вбивстві 5-річного хлопчика. Акція «Безкарність вбиває» відбулася вчора всією Україною.
Правоохоронці з'ясовують обставини двох дорожньо-транспортних пригод, в яких травмували ще 4 людей. Аварії сталися вчора у Хмельницькому. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, одна ДТП сталася на вулиці Тернопільській. Водійка легковика наїхала на чоловіка, котрий переходив дорогу у невстановленому місці. Він отримав тілесні ушкодження. Чоловіка ушпиталили до травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні. Друга ДТП сталася на вулиці Кам'янецькій. Там зіткнулось дві автівки. Один із водіїв виїхав на зустрічну смугу, що і стало причиною аварії. Чоловік травмувався, його ушпиталили до Хмельницької обласної клінічної лікарні. В обох випадках правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 286 – порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі слідчі з'ясовують обставини обох аварій. Рух транспорту на перехресті вулиці Бандери та проспекту Миру обласного центру буде ускладнено сьогодні з 9 години вечора до 7 години ранку. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, це пов'язано з виконанням на цій ділянці підготовчих робіт до поточного ремонту дорожнього покриття суцільним методом, тобто зняття верхнього шару асфальтобетонного покриття. Єдиний на Хмельниччині пам'ятний знак гривні відкрили сьогодні у Летичеві. Ідею втілив у життя місцевий коваль Андрій Кучер. За його словами, задумка з'явилась 3 роки тому, а на її реалізацію з перервами пішло 1,5 року. Вартість проєкту – близько 100 тисяч гривень. Витрати взяв на себе місцевий підприємець Сергій Гулько. Подробиці розповість моя колега Леся Боровець. Гривня з листового металу з'явилась у центрі селища міського типу Летичів. Її автор та виконавець Андрій Кучер – місцевий коваль, що працює у техніці художня ковка. Реалізовувати проект він почав у грудні 2017 року. За зразок взяв гривневу монету, яку викарбували у 1992 році. 92-й рік – це перша монета України була. І відверто скажу, мені найбільше сподобався дизайн. Зварювальна робота дуже велика була проведена. Грунт, фарба, якщо по технології. Патинування, тобто ручна перетирка золотом, так для набуття відповідно декоративного ефекту. Ковка художня, тобто виготовлення кованим шляхом там, з певних елементів. Місцевий житель Михайло каже, подібного роду вироби прикрашають місто. Мене дуже радує ці зміни, які відбуваються в місті. Місто стало красивіше, з'явилися нові пам'ятники Шевченку, чорнобильцям. Я вважаю, це знак, який тут постало окрасою міста. Ідею прикрасити центр міста гігантською монетою підтримав місцевий підприємець Сергій Гулько, який виділив кошти на реалізацію проєкту. Виникла така ідея, задум з Кучером Андрієм, щось прикрасити місто, щоб Летичів відрізнявся наш, не тільки славився тою рибою, чи там, тими велосипедами Шанхаєм, щоб було щось цікаве. Посиділи, подумали, що таке може бути цікаве. Придумали, що буде гривня. Андрій Кучер зізнається, спочатку планував інший дизайн у вигляді гривні-скарбнички. Додає, мріє викувати велетенського павука. Та ідея має визрати і набути чітких обрисів перед реалізацією. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. З 8 червня стартує сезон вуличного безкоштовного кіно у Хмельницькому. Про це повідомила голова молодіжної громадської ради Анастасія Козак. За її словами, цьогоріч виготовили новий великий екран та змінили локацію на молодіжний парк через зручне розташування в центрі міста. Впродовж літа раз на 2 тижні у вихідні глядачам показуватимуть стрічки українського виробництва безкоштовно. Ми отримуємо персональний дозвіл на показ, та кінокомпанії надають нам ліцензійну копію, тому ми показуємо якісне кіно. Починаємо ми переглядом фільму такої дитячої комедії, сімейної комедії «11 дітей з Моршина» цієї суботи, тобто 8 червня у парку молодіжний, ось 20-ї годинки буде вже початок. Ось, а безпосередньо сам показ фільму почнемо із заходом сонця, це орієнтовно 21:30. Практикуємо такий американський формат, де просто люди сідають у парках, на газони і переглядають фільми. Афішу кінострічок можна переглянути на сторінці молодіжної громадської ради у соцмережах Facebook та Instagram. 8 червня розпочнеться 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» у Хмельницькому. Про це повідомив директор фестивалю Володимир Смотритель. За його словами, цього разу моновистави продемонструють представники 7 країн світу. Гратимуть комедії, трагедії та драму. З 8 по 12 червня на базі Хмельницького міського монотеатру «Кут» відбудеться 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння». Завітають країни, такі як Вірменія, Казахстан, Ізраїль,
Литва, звичайно ж, Україна і запропонують своє унікальне мономистецтво. Цінним цього фестивалю є те, що протягом тижня будуть відбуватися вистави по дві в день, розпочинається з однієї, і протягом тижня хмельничани побачать 9 різножанрових монодрам. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!